6 новеньких ліжок подарували столичній 17-й лікарні. Гуманітарну допомогу передала спілка самаритян України. Меблі поділені на секції для підйому голови і кінцівок, мають електропривід, мотор та коліщатка. До них докупили ще й матраців. Кожне ліжко обійшлося майже у 1000 євро. Лікарі кажуть, ними замінять частину старих в реанімації відділення політравм. Коли все людство страждає від коронавірусної інфекції, на жаль, у нас є і інші проблеми в медичній галузі. Це велика кількість хворих з політравмою. І це один із напрямків діяльності нашої лікарні. Ми маємо досвід, які ліжка використовуються, особливо в лікарнях, де в реанімаційних відділеннях, де люди лежать.